Ви знаєте, поки ви думаєте над тим, чи ставити вам запитання, я хотіла повернутися до того, про що розповідала Ірина про свої книжки, про те, що вона наважилась питати, писати про речі, які здаються вже хрестоматійними, і про людей, про яких, здається, вже все написали. Ось у неї є такий досвід, Ірина абсолютно забуває про табло рангах, і вона просто робить те, що їй неймовірно хочеться зробити. І хочеться виправити історичну несправедливість, те, що зробили з Жанною д'Арк. І вона вибирає трьох мужиків, які були страшно сильними, але вони були нерішучими, вони не наважилися, і потім вони помстилися. В кінці ми дізнаємося, що за злочин отримали кару ті, хто скарав Жанну д'Арк. І пригадую таку ситуацію, до речі, дуже складно бути відважною і такою творчою, як Ірина Роздобудько. Вона написала колись в циклі «Життя видатних дітей» одну з історій про Петрусю Білокур. І я пам'ятаю, як діти хотіли і почали ставити вистави в школах про маленьку Катерину Білокур. І з іншого боку, я пригадую неймовірне обурення людей чи там одної людини, яка досліджувала все життя творчість Катерини Білокур. І найбільше звинувачення було, як вона посміла називати її Катрусею. Правильно її треба називати Катериною. Розумієте, ці колізії будуть завжди, але якщо людина буде думати про те, куди переставляти свою лапку, як та стоніжка, яка замислилася і заплуталася, то не виходитимуть щороку різні, цікаві і, мені здається, дуже живі книжки Ірен, бо саме через це програмні твори з літератури діти не хочуть читати і приймають їх часто як гіркі ліки, а Іринчину неправильну Катрусю вони полюбили, побігли в музей, а про Чаплина, коли вона написала, прислали цілий ляльковий театр, де були всі персонажі з історії про малого Чарлі Чаплина. Ну ось, тепер ви що скажете?